OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Живіть з цим, як хочете. Ми вже дійшли до того, що у нас знаходиться в Белгороді імбецил, який знімає роботу ПВО і викладає це. Нет, ну, понятное дело, его навестил товарищ майор. Понятное дело, что малолетний имбецил уже кается. Правда, по его лицу не видно подлинного раскаяния, а скорее это так. Это боль за то, что дегенерата поймали. Но, тем не менее, это ведь система, правда? Если это система, ее преодолеть можно только другой системой. Ну, сколько это еще будет продолжаться? Ведь очевидно совершенно, что как только наше дурачье, вот это вот врожденное, снимает вот эти вот видосики, это тут же молниеносно появляется в хуторских информационных ресурсах с соответствующими комментариями. Разумеется, с благодарностью тем дуракам, которые делают этот контент. Ну, почему я называю дураками? Потому что вряд ли это фундаментальное такое предательство. Это просто вот отсутствие интеллекта. Ну, так бывает. Ну, бывает, что, извините, люди там до 80 лет доживают дураками. И старость приходит одна, без мозгов. Ну, расчет на то, что эти люди поумнеют, что эти люди начнут задумываться... что и как они делают, самое главное, для чего. Расчет на это теоретически мог бы быть первые там два, максимум три, как сказал бы террорист Люська, случаев. Но когда таких случаев сильно больше и лучше принципиально не становится, это означает, что нужен соответствующий закон. Ну да, всі наші пабліки, вони хуторські, інша справа – російські, імперські, центральні. Я вже не буду вдаватися до моєї улюбленої історії, що було раніше – яйця чи курка, Київ чи Москва. Ну, але якщо вже із ПВО на Росії пороблено, то час призивати в буквальному сенсі небесні сили. Хресною ходою захищати Белгород. І конками замість пірамідок та зубів дракону огородити всю територію. Щоправда, для Росії мають бути, ну, якісь такі свої особливі святі, відповідно до духу та викликів часу. Які-небудь відбірні головорізи, маньяки і вбивці, благо в Росії їх не бракує. Ну от, хоча б можна взяти і канонізувати Єві та Моторолу. Тебя, что предлагаете канонизировать там Захарченко, Гиви, Натарова и так, да, прочих героев. Да, хотя они святые войны, я так считаю. Но они же как бы невоцерковленные люди были, как-то с точки зрения. Ну как невоцерковленные? Захарченко, мы Захарченко обсуждали, значит, построение часовни, которое не построено на самом могиле. Он помогал храмам. Он был человек, может, и невоцерковленный в таком каноническом понимании, там, но он был православный христианин. Моторолу тоже себя считал православным, Гиви то же самое, там кого не возьми. Вера не только через ритуал, вера в отношении к людям, они были бессеребренники, они бились за справедливость. Я их знал лично, и я свидетельствую, что они достойны этого. Они могут местночтимые быть, а если дальше, там, как к каноническому ряду, если чудеса начинаются, то уже там возводится в ранг всероссийских, так, всемирных святых. Та справді, за православною традицією, за християнською традицією, для того, щоб стати святим, мають відбуватися десятиліттями якісь дива. Ну, а насправді цілком ймовірно, що на місці смерті, як Гіві, так і Матуроли, як Захарченко, дива й відбуваються. Там продовжують гинути російські найманці, колаборанти та зрадники. Тому ні, цього, звісно, для церкви буде замало, а для нас плюс-мінус непогано. І все, всіх, все влаштовує. Все, що ми зараз бачимо про Белгород, про канонізацію, про те, що відбувається в Російській Федерації, ніхто не може навіть слово всупереч сказати. Сказати, ви маєте оговтатись, ви маєте прийти оцями, це щось абсолютно не відповідає логіці і тверезому мисленню.
Який Гіві? Який Захарченко? Їм чорти качергу в дупи гострять, а вони про святість кажуть. Таке враження, що абсолютно всі, всі, кому за віком ще жити і жити в тій Російщині, просто не хочуть ризикувати. Бо там можна сісти за криве слово, за пост, за те, що ти дивишся, тому краще просто мовчати. Неприємне відчуття якогось тотального пораження. Цікаві відбуваються події в Белгородській області. Не все нам зрозуміло, що там відбувається, але стає гаряче. І знову йдеться про обстріл Белгороду. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається, і наскільки це може впливати на бойовий дух нашого ворога? Давайте разом проаналізуємо ту ситуацію, яка склалася, власне, з обстрілом Білгорода і звинуваченням не тільки України, але відповідно Чеської Республіки в використанні їхніх видів озброєння. Мовиться про обстріл Білгорода 30 числа, 30 грудня 2023 року. Тоді Міністерство оборони Російської Федерації заявило про те, що обстріл Білгорода вівся з використанням чеських РСЗВ «Вампір». Більше того, в цей же день, а обстріл відбувся о 14:00, а вже о 20:00 була зібрана Рада безпеки ООН, де Російська Федерація забажала від не України, а головне від Чехії пояснень з приводу використання українською стороною чеського озброєння. Себто мовилося про те, що Російська Федерація створювала прецедент, що українська держава є недогороспроможною. Колеги, ви пам'ятаєте військові і політичні зобов'язання нашої держави, військово-політичного проводу, з приводу невикористання західних зразків озброєння для ударів по території Російської Федерації? А тут прямі звинувачення. І ви знаєте, мене це трошки насторожило. Я почав перевіряти тактико-технічні характеристики чеського вампіру. І, товариство, пояснюю вам і шановні ведучі, РСЗВ «Вампір» – це фактично копія ще радянського БМ-21 «Град» реактивної системи залпового вогню. За 12 років після серійного виробництва БМ-21 «Град» в Російському Союзі ВПК тодішньої Чехословакії створила такий аналог. Чому я роблю наголос на цьому? Пояснюю, і РСЗВ БМ-21 «Град» радянського російського виробництва і РСЗВ «Вампір» чеського виробництва використовують одні ті самі реактивні снаряди. Тобто довести дотичність те, що це був обстріл саме чеського «Вампіру», практично неможливо. Але головне – дальність стрільби. Так от, якщо це не керована ракета, то це 20,5 кілометрів, 20,5 кілометрів. Той час, колеги, як відстань від Білгорода до умовного російсько-українського кордону 40 кілометрів, вже виникають питання, як же ж так, ми що, затягнули туди гради безпосередньо на території, себто вампіри, що фактично однаково на території Росії? Напевно, ні. А можливо, йдеться про використання керованих ракет, тоді дальність ураження 40 кілометрів. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.